популярна українська рок-група фінішувала зі своїм ювілейним туром «Sky 15 років», який охопив 25 міст України, а також США, Канади і Іспанії. Десятки тисяч кілометрів, кіловати потужного звуку, сотні щасливих очей і неосяжні справжні емоції. Музиканти зізналися, що 15 років – це тільки початок. Українська співачка Даша Астаф'єва повідомила на своїй сторінці в Фейсбук, що у неї викрали автомобіль – мерседес червоного кольору. «Викрали під клінікою Борис», – написала Астаф'єва. Зірка попросила максимально поширити інформацію і посприяти в затриманні зловмисників. Популярна модель і телеведуча Алла Костромічева вже не перший день ділиться зі своїми шанувальниками дивовижними фото з Японії. Останнє топ-модель виклала з підписом «Дякую за гостинність, тут я знайшла гармонію», підписала фото телеведуча. На знімку зірка відображена в кімоно з квітковим принтом. Для багатьох людей свята починаються не з першим снігом або в переддень Різдва, а коли на календарі вже грудень. Знаменитості не виняток. Так, в перший день зими Брітні Спірс поділилась шанувальниками знімком, на якому видно, як вона прикрасила свій розкішний будинок до Різдва. Величезна ялинка вся прикрашена вогниками, що світяться. Олен декор на вікнах і в будинку вже панує святкова атмосфера. Під ялинкою вже лежать подарунки і очікують свого часу.